Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. У Тернополі розпочали обробку парків від кліщів. З міського бюджету на це виділили 230 тисяч гривень, повідомив Тарас Дячун, заступник директора Тернопільського об'єднання парків культури та відпочинку. Розпочали з парку імені Тараса Шевченка. Там впродовж 2,5 годин кліщів знищували 20 працівників тернопільського підприємства «Профілактична дезінфекція». Як це було, бачила Анастасія Чичко. З 9:30 у Тернопільському парку імені Тараса Шевченка проводять процедуру знищення кліщів. Позаду мене працівники комунального підприємства профілактичної дезінфекції обробляють ділянку спеціальним розчином. Отруту для кліщів розбризкують на траву, кущі і стовбури дерев, каже Ігор М'яковський, директор комунального підприємства профілактична дезінфекція. За його словами, розчин починає діяти в межах 15 хвилин. Обробка крицидними заходами проводиться на відкритих територіях спеціальним розчином, що пристосований для кровосисних комах, тобто для бджіл, теплокровних, твердокрилих, він безпечний. Час експозиції становить біля 15-20 хвилин, тобто час дії на кліща препарату. Залишкова дія триває впродовж місяця. Проводяться мотооприскачами типу квазар, це є повітряні нагнітачі, а також проводяться мотооприскачами, ми вже завершили роботу, частина їх завершила, частина ще опрацює мотооприскачі. Це дозволяє зробити великі об'єми і обсяги робіт за короткий термін. У 12-й годині обробку завершили, після чого на лавки і дерева вивішили інформаційну табличку, де просять обмежити відвідування парку до 15-ї години. За словами Тараса Дячуна, заступника директора Тернопільського підприємства об'єднання парків культури та відпочинку, окрім парку Шевченка, в Тернополі мають обробити територію ще 4 парків. Ми заключили договір з підрядником. Ось згідно договору він зобов'язаний провести обробку території парків від кліщів. Тобто це включаються 5 парків. Парк Шевченка, парк Національного відродження, парк Тупільче, старий парк і парк здоров'я. Тобто загальна площа порядка 150 гектарів вони обробляють. Цього року, в порівнянні з минулим, кількість нападів кліщів на людей зменшилась, каже епідеміолог обласного лабораторного центру Марія Павєлєва. Станом на сьогодні ми можемо говорити, що, звичайно, звернень є багато, але на ранок це в межах 350 звернень від лютого місяця. Якщо порівняти з попереднім роком по тижневому аналізу, то ми можемо сказати, що в минулому році більша була зверненість людей за медичною допомогою. Відсоток інфікованих кліщів складає 12, тобто десь 12,3% – це є інфіковані кліщі. Реєструються і випадки хвороби Лайма. Хвороба Лайма реєструвалася і в минулому році, і в цьому році. Звичайно, можливо, її ще так немає, трошечки менше, ніж в минулому році. Зараз у нас 23 випадки за первинними терміновими повідомленнями. В минулому році було 35. Анастасія Чичко, Василь Панчук, Андрій Прокопів. Новини. Кліщі є носіями хвороби Лайма, каже Марія Павєлєва. За її словами, це інфекційна хвороба, яка уражає шкіру, нервову систему, опорно-руховий апарат і серце. Завтра з 9:30 до 12:00 години від кліщів оброблятимуть територію парку Національного відродження. Меморіальну дошку пам'яті тернополянина Руслана Муляра, який загинув у російсько-українській війні, відкрили сьогодні у Тернопільській школі номер 20. Там з 1982 по 1992 рік навчався Руслан Муляр. Школа носить його ім'я. Більше у сюжеті Любові Гадомської. На подвір'ї 20-ї школи учні, педагоги, рідні героя, колеги по службі, представники влади. Старшокласники виконують патріотичні пісні та читають поезію, присвячену пам'яті героїв, які загинули на сході країни. Заступник начальника управління Служби безпеки в Тернопільській області Ярослав Бондарчук розповідає про загиблого Руслана Муляра. 26 травня 2018 року, під час виконання бойового завдання, загинув наш бойовий побратим. Вам випало за честь навчатися в школі, яка носить ім'я Руслана Муляра. Тож вас закликаю всіх, будьте достойні його подвигу. Над своїм навчанням, поведінкою, ставайте патріотами України.
Голова облдержадміністрації Степан Барна вручає нагрудний знак «Гордість Тернопілля» синові Руслана Муляра Станіславові. Відкривають меморіальну дошку донька Наталія та сини Станіслав та Олександр. Мій тато був для мене героєм. Я теж хотів захищати свою країну. Батько був цілеспрямований, завжди націлений на якусь певну мету. І саме основна його фраза чи вислів стояла в житті – «Життя батьківщині честь нікому». І таки він відстоює в наше з вами життя, що ми ходимо по мирній землі. Саме важливе – це пам'ять. І важливі ці всі пам'ятні моменти. Той самий пам'ятник, та сама меморіальна доска – це саме важливе для нашої сім'ї. Я би хотіла святкувати риси мужності та хоробрості, і ще сили, мужності, безстрашності. Далі освячують пам'ятний знак і хвилиною мовчання вшановують героїв, які загинули, захищаючи східні кордони України. Минулий рік, навіть не віриться. Якщо вам хтось каже, що легше, через рік – неправда. Через рік починаєш дійсно усвідомлювати, що все. Якщо перші місяці ще чекалося, що от він вернеться з ротації, то тепер розумієш. Також сьогодні у школі відкрили музей Руслана Муляра. Тут зберігаються його особисті речі, світлини, нагороди та спортивні відзнаки. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Руслан Муляр був співробітником Служби безпеки України. Пройшов 8 ротацій в зоні проведення АТО та операції об'єднаних сил. Загинув 26 травня 2018 року під час бойового завдання на Луганщині. Указом президента України нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. У зовнішньому незалежному оцінюванні з іспанської мови, німецької та французької на Тернопільщині взяли участь близько сотні абітурієнтів. Тестування відбулось в одному пункті – у Тернопільській 21-й школі. У 9 аудиторіях тести складали один абітурієнт з іспанської, 4 з французької та 84 з німецької. Порушень не зафіксували. 11 учасників не з'явилися на сесію, розповів відповідальний за організацію ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. Перед початком сесії відповідальні за ЗНО разом з інструкторами відкривають контейнери з тестовими завданнями. Соломія Святило прийшла, щоб скласти іспанську мову. Розповідає, до ЗНО готувалась в Іспанії. На цю мову зареєструвалось 2 учасників, один не з'явився. Я жила в Іспанії 8 місяців і хочу спробувати, можливо, здам. Я готувалася, 8 місяців вивчала іспанську мову, навчання там. Не так не придираються до всього. Там вивчати іспанську мову легше, тому що жити між іспанцями, з ними говорити легше вивчати, ніж тут. Максим Корнєв готується до тестів з німецької в 4-й аудиторії. Не хочу піти на міжнародний факультет, але не знаю, чи туди таки потраплю. Хочу, дуже хочу. І німецька мова відіграє саме ключову роль при вступі. Я хочу скласти іспит на відмінно, добре стати в рейтингу. Але щось мені підказує, що якщо хвилювання візьмуть верх, я таки не складу цей іспит. Ольга Михайлів приїхала із Усятинського району. Дівчина – одна із 4 абітурієнтів, складає французьку мову. Мій предмет потрібен мені при вступі. В нас вивчаються 2 мови – англійська і французька. Я не ходила до репетитора, я готувалася самостійно, проходила попередні тести знову. На виконання сертифікаційної роботи учасники ЗНО мають 150 хвилин. Вона складається із 59 завдань. Учасниця ЗНО Соломія Святило, яка складала іспанську мову, завершила роботу над тестами за 2 години, розповіла інструктор Надія Микитів. Абітурієнтка закінчила за 40 хвилин до завершення часу, здала те бланки А і Б і покинула аудиторію. Аудіювання пройшло добре, були завдання короткі, тому що час на відповідь була до 45 секунд. Але були завдання, напевно, більш складніші, на які відводилося до 4 хвилин на відповідь. Діана Барабаш розповідає, для 59 завдань з німецької мови для неї було замало часу. Було аудіювання, читання, письмо і використання мови, тобто граматика.
По складності були не дуже важкі, потрібно було просто знати теорію. Щодо часу, особисто мені було трошки замало часу, можна було трішки більше, а в загальному то все добре. Тестування з іспанської, німецької та французької мов відбулось без загального контролю. Ми сьогодні не використовували металодетектори. Рішення приймаються про використання металодетекторів Українським центром оцінювання якості освіти. Результати з іноземних мов будуть відомі до 20 червня. 28 травня відбудеться ЗНО з англійської мови. На Тернопільщині на нього зареєструвалися 1996 осіб. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини. Це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19-й годині. Також переглянути наші матеріали ви можете на Facebook-сторінці UA Тернопіль або на одноіменній сторінці у Ютубі або на сайті. На все добре!